12-річні хлопці із села Долинське облаштували блокпост та зупиняють автівки, аби зібрати гроші на потреби ЗСУ. Тут водіїв пригощають печивом та пропускають далі. Все, дякуємо. Гарного дня. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Ярослав Карченков розповідає, заснував імпровізований пропускний пункт рік тому. Я побачив в інтернеті, як там хлопчик на Сумах чи де зробив блокпост, у нього там був флаг України. Я вирішив теж зробити, тільки ми починали тільки з двох кольос, у нас нічого не було більше. Далі ми набрали людей, у нас було чоловік 7, там 10 десь так, були і дівчата. Підтримав ідею і друг Ярослава Ілля Андрусяк. Каже, розуміє важливість допомоги, адже його рідні були на війні. Згодом до них доєднався і Максим Ольховський. Хлопчик рік тому переїхав до села з Гуляйполя. Я спочатку сидів вдома, мені було скучно вдома самому. Я поїхав, покатався і проїжджаю мимо, тут багато дітей, вирішив познайомитись. Познайомився і тепер на блокпосту. На блокпосту друзі чергують щодня, зупиняючи понад 30 автівок. Ілля каже, небайдужі навіть дарують подарунки. Ми їх просимо розписатися на флагі, підтримують, що построїли нам тавірку, там давали різні штуки. Давали нам одноразку, муху, тубуси давали нам. Останавлюються некоторі, дають гроші просто так. Ми кажемо, збираємо гроші на ЗСУ, вони дають, ми за день буває збираємо 1000 гривень, буває менше. Сюди ми складаємо гроші, які йдуть на ЗСУ. Ось. Загалом друзі зібрали близько 13 тисяч гривень. Гроші передають волонтерам, розповідає Ярослав. Сьогодні назбирали, на сьогоднішній день 5320 гривень. Я вам дякую. Слава Україні! Героям слава! На ці кошти волонтери ремонтують ось такі автомобілі для наших військових та передають їм на фронт. Хлопці розповідають, нині у них є все, як у справжніх військових, якими вони хочуть стати у майбутньому. Екіпіровка, іграшкова зброя та навіть придумали собі позивні. Тепер вони Кіпіш, Колаз та Дябрик. А найголовніше, розповідає друзі, в них одна мрія на трьох. Про перемогу України. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.